Ми вас дуже любимо, друзі. І з вашого дозволу ми зробимо зараз з вами спільне фото. Якщо ваша ласка, не розходьтесь, а потім себе шукайте, окей? Вибачте, ми до вас спиною зараз трошки. Ручки догори, окей? Слава Україні! Слава Україні! А тепер відео. Слава Україні! Будьте здорові, друзі! До побачення!